Пане Вікторе, для початку допоможіть, будь ласка, розібратися, що зараз відбувається під Северодонецьком. Наскільки важкі там бої і до чого все йде? Як розвивається ситуація? Ну, ситуація справді дуже важка, і я не виключаю, що нам прийдеться відійти і залишити місто. Я не виключаю. Ну, це приймати ж не мені рішення, це люди, які там безпосередньо знаходяться на місці боїв. Просто ситуація дуже проста. Не варто копіювати тактику колись радянської армії, не знаю, там ще якихось армій, які намагалися закріпитися на якихось ділянках і вмирати там до останнього бійця, тому що зміст тримати місто, коли можна відійти, а через деякий час його звільнити, набагато ефективніше і без втрат. Я думаю, що це однозначно саме українська тактика. Тобто все залежить від необхідності і можливості зберегти наше життя наших бійців. Я не думаю, що необхідно здійснювати повторення ще одного Маріуполя. Ну, а взагалі, наскільки зараз жорсткий наступ здійснюють російські війська і наскільки вистачить цього запалу? Дуже жорсткий наступ, надзвичайний. Причому підтверджує тактика, яку оцінювали наші партнери, про те, що вони відійшли від бажання того, що вони хотіли там великі якісь армійські операції, там обходи там величезних територій, захоплення там десятків тисяч бійців. Ні, вони зараз сконцентрувалися на батальйонному рівні та і кооперуються фактично на рівні навіть деяких рот. Тобто вони оперують невеличкими такими там захопити якесь селище, захопити якийсь квартал, обійти по якійсь там дорозі. Тобто, от все від глобальних речей там захопити Київ за 3 дні. Війшло, дай би Бог, захопити за тиждень Сєвєродонецьк.